Колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля отруїли речовиною, створеною в Росії. Про це заявила прем'єр Британії Тереза Мей у парламенті. За її словами, проти Скрипаля його дочки застосували нервову паралітичну речовину під назвою «Новичок». Британський уряд в отруєнні підозрює Росію. Мей вимагає від російського посла пояснень. В іншому разі проти Москви запровадять санкції. Уряд дійшов висновку, що найімовірніше Росія відповідальна за напад проти Сергія та Юлії Скрипалів. Тому є лише два можливих пояснення того, що відбулося в Солсбері 4 березня. Або це було прямим актом російської держави проти нашої країни, або російський уряд втратив контроль над потенційно руйнівною речовиною і дозволив їй потрапити в руки інших.